В принципі, у нас є багато забороняючих або вимагаючих норм, які ніхто не обіцяє допомогти виконувати. Але мені цікаво зовсім інакше. Наприклад, вчора Кабмін, МОЗ говорить про вимоги до ринків, які можуть працювати, виявляється, що можуть працювати сьогодні, вводять додаткові обмеження, додаткові заборони. І виходить ситуація так, з одною рукою кажуть, що можете працювати, іншою рукою кажуть, що ви не можете працювати, тому що вимоги ще жорсткіші. І на сьогоднішній момент саме міста, саме населені пункти є тими, які змушені вирішувати питання. І навіть от говорить пан Олександр, що місто не може, Київ через комунальне підприємство «Фармація» і маски, і тести, і ліки, абсолютно все, не тільки для себе, але й для тих містечок, які самі... Дякую вам, пане Олександре.